Степан Гіга. Чого депутат сидить в журі, якщо вибори пройшли? Добре, що в журі сидить. Команда Каванкаріця. Чого депутат сидить в журі, якщо вибори пройшли? Вибори-то пройшли, а їсти-то хочеться. Чого депутат сидить в журі, якщо вибори пройшли? А вибори пройшли мимо. Добре, ще раз, мужики, жінки. І так, шановні команди і вусата жінка. Хітлер в секшопі. Коротше, вопрос. Тракторист Василь плюнув у колодязь із всього села і у всього села пройшов ячмінь. А чим вам допомогла народна медицина? Параноя дубна. Геморою Івана. Хто там? Тук-тук-тук. Питання. Тракторист Василь плюнув у... Тракторист Василь плюнув у колодязь і у всього села пропав ячмінь. Ячмінь. Не лисина, як у ведучого, а ячмінь. Питання, а чим вам допомогла народна медицина? Не допомогла. Овертайм. Тривалося. Тракторист Василь плюнув у колодязь і у всього села пройшов ячмінь. А чим ви допомогли ментам? Тебе спас. Нормальний вопрос повтори. Тракторист Василь плюнув у колодязь і у всього села пройшов ячмінь. А чим вам допомогла народна медицина? Наконец-то до баби злодили. Встановлена веб-камера на одній з вибачих дільницях була кінець світу фізики і хімічки. А який твій улюблений предмет в школі був? А у нас на зоні свої уроки. Будь ласка, чому суддя дістає жовту картку з передньої кишені, а червону – задньої? Тому що жовта – це ще один шанс, а червона – це напрямок руху. Чому суддя дістає жовту картку з передньої кишені, а червону – задньої? Кодекс завжди допомагає у критичні дні. На корпоративі «Фелізи» всі були готові вже через 5 хвилин. А як ти будеш святкувати Новий рік? Ну, якщо салат наріжеш, то посплю. Слухай, брат, глуханівий півень зранку вібрірує, а як в цьому ж селі жити сільському голові? Ну, воровать, поки не поміняли.